Слава Україні! Герой, слава! Друзі, у нас є таке повідомлення. У Вінниці наші побратими провели попереджальну акцію. Президент, якщо не чує в нас в Києві, то може почує на місцях, на регіонах. Вони висловили такі вимоги, як звернув, що президент звернув увагу, що в нас в Україні все більше і більше стає політичних в'язнів, що цей вопрос з ними не рішається. Хлопці після АТО попадають зразу в камери до, як сказати, матьорих вже уголовників, все таке. І ті заслуги, які вони мають перед державою, їх навіть не дозволяють змінити їхній, щоб вони були не під вартою, не під охороною десь в СІЗО, а під домашнім арештом, або навіть під поруки народних депутатів або ще чогось. Якщо ми бачимо всіх злочинців, такі як Труханов, випускають під на поруки депутата, якого самого розшукує Інтерпол, то це вже ніякі рамки не йде. Після цього нам стало відомо, що на Вінницю тепер як їхати, на всіх постах перевіряються всі машини. Негласна команда є поліцейським зупиняти автомобілі, в яких знаходяться люди або в камуфльованій формі, або в чорній формі, і брати їх на карандаш. Це ще раз свідчить для того, що переслідування по політичних мотивах в Україні набирають свої обрати. Ми хочемо підтримати рух визволення, сили оборони України хочуть підтримати своїх побратимів. Ми завжди рядом, на нас вони завжди можуть розраховувати. Ну, вроді би все, що я хотів сказати. Ура! Слава українським побратимам! Слава Україні! Героям! Слава!